Це передова, запорізький напрямок. Там боронить країну 82-га окрема десантно-штурмова. На їхньому рахунку – битва за Роботине. Знищені десятки ворожих танків і тисячі окупантів. Вони завжди на нулі. Інколи до позиції росіян всього десятки метрів. Ворог постійно полює на наших штурмовиків. Цьому дрону не вдалося вдарити по бійцях 82-ї. Він потрапив у зону, захищену українською РЕБ. Безпілотник втратив керування, а значить військові, на яких він полював, вціліли. У дрона є приймач і передавач. Відповідно, щоб йому здійснювати якісь дії в повітрі, йому потрібно приймати сигнал від пульта керування бортом. Відповідно, засобами РЕБ здійснюється вплив на сам приймач, що не дозволяє дрону приймати команди від оператора. І він буквально не може нічого робити. Андрій відповідає за системи радіоелектронної боротьби у 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Ворог сильний у засобах РЕБ і стрімко розвивається, каже військовий. На Авдіївському напрямку, приміром, чіпляють новітні розробки на танки, а російська антена «Комета» глушить українські системи РЕБ і здатна протидіяти перешкодам, які створює ЗСУ. Люди багато донатять на розвиток дронів, але забувають про РЕБ. А РЕБ – це врятоване життя військовослужбовця. Противник розвивається, і ми повинні розвиватись також і випередити його. Через що відкриваємо масштабний збір на закупівлю засобів розвідки та радіоелектронної боротьби. 82-га окрема десантно-штурмова оголосила мегазбір. На системи РЕБ потрібен 1 200 000 гривень. Це кілька видів захисту, які протидіють російським мавікам, дронам камікадзе і безпілотникам-розвідникам. Вони допоможуть зберегти життя українських штурмовиків. Це антидронова рушниця, яка призначена для протидії квадрокоптерам DJI, тобто мавікам. Її призначення – прикривати піхотинців, коли вони заходять, займають позиції на відстані там до кілометра. Коли штурмовики виявляють ворожий дрон, направляють на нього рушницю, повітряний вбивця зависає і падає, пояснює Андрій. Зв'язок з пультом керування, і оператор не може віддавати команду дрону. Відповідно, що дає змогу нашим піхотинцям безпечно дістатись визначених точок. Є й інші системи РЕБ, якось ця. Штурмовики вмикають її в окопі. Вона створює захисний купол в радіусі до 300 метрів, і ворожі дрони не можуть сюди залетіти. Окопні системи РЕБ працюють на акумуляторах, їх можна зарядити потужними павербанками, каже Андрій. Сідуть купольної дії, тому що не завжди є час спостерігати за небом або можливість спостерігати за небом. І, відповідно, військовослужбовець не повинен думати, з якої сторони на нього летить дрон. Він повинен захистити себе. І він просто, грубо кажучи, вмикає там одну кнопку, так? Ну, це якщо просто кажучи, щоб захистити себе і побратим. Чим більше захисту РЕБ матимуть українські військові, тим більше збережених життів, а значить штурмовики зможуть виконати завдання знищити ворога і повернутися додому, до своїх родин. Кожен може долучитися до мегазбору 82-ї окремої десантно-штурмової. І навіть невеликий ваш донат захистить наших штурмовиків і допоможе знищити російську нечисть. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТВ, Єдині новини.